Про події війни говорить Стратком. У ніч на 8 листопада ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М», 4 керованими авіаційними ракетами Х-59 та запустив 92 ударних БПЛА типу «Шахет» та безпілотники невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 4 керованих авіаційних ракет Х-59 та 62 ворожих БПЛА у 12 областях. 26 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Внаслідок нічної російської атаки є постраждалі, пошкоджено будинки та майно мирних мешканців на Одещині, Харківщині, Сумщині та Хмельниччині. Чергову повітряну атаку прокоментував президент України Володимир Зеленський. Важливо спільно і рішуче діяти і на міжнародному рівні кожного разу, коли Росія намагається знищити наше життя. Діяти, щоб зменшити потенціал терору, заблокувати його. Україні потрібна сила для цього. Це єдиний шлях досягти справедливого миру та припинити смерті наших людей. ППО, далекобійність, пакети озброєння, санкції проти агресора – ось відповідь, яка необхідна не лише на словах, але й на діях, написав глава держави. 8 листопада стало відомо, що естонська оборонна компанія Frankenburg Technologies надасть Україні для випробування ракети протиповітряної оборони, призначені перш за все для протидії безпілотникам. Про надання зразків йшлося під час зустрічі заступника міністра оборони України Анатолія Клочка з керівництвом зазначеної компанії, повідомили в Міноборони України. Ці ракети можуть збивати цілі на висоті до 2 кілометрів. Перші зразки Україна має отримати протягом найближчих місяців. За словами виконавчого директора Frankenburg Technologies Кусті Саума, якщо випробування ракети будуть успішними, а українська сторона погодиться їх використовувати, то виробництво цих снарядів можуть організувати в Україні. З січня цього року Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала контракти на постачання більш ніж 11 тисяч засобів радіоелектронної боротьби загальною вартістю понад 6 мільярдів гривень. Більшість систем вже передані до ЗСУ. Про це повідомило Міністерство оборони України. Зокрема, лише у вересні-жовтні було законтрактовано кілька тисяч засобів РЕП на суму понад 1 мільярд гривень. Це переважно портативні системи ближньої дії. Ними можна оснащувати автомобілі та техніку, щоб захистити екіпажі від ворожих FPV-дронів, або використовувати на позиціях для виявлення і подавлення каналів керування дронами. Закупівля державою понад 11 тисяч засобів РЕП від початку року дозволяє ЗСУ значно ефективніше налагодити протидію ворожим дронам та берегти життя наших військових. Більшість закуплених засобів РЕП вироблені в Україні, що сприяє розвитку національного виробництва та посилює військово-технічну незалежність України в довгостроковій перспективі, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Як зазначили в міністерстві, у випадку закупівлі засобів РЕП за кордоном контракти укладаються напряму з іноземними виробниками, що дозволяє заощадити кошти та відповідає політиці Агенції оборонних закупівель щодо зменшення кількості посередників. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 147 бойових зіткнень. В районі населеного пункту Вовчанськ на Харківському напрямку відбулося 3 ворожих штурми позицій наших захисників. На турецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 7 атак неподалік Турецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 24, а на Курахівському – 50 наступальних дій агресора. На Оріхівському напрямку ворог штурмових дій не проводив, проте активно задіював авіацію, зокрема скинув більше десятка керованих бомб. У Курській області російські війська не припиняють штурмові дії, однак сили оборони тримають активну оборону та завдають ворогу максимальних втрат. Про це в ефірі телемарафону заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» полковник Вадим Мисник. Наступальні штурмові дії з боку ворога, вона її не припинялася. Інтенсивність обстрілів тут достатньо висока, і ворог, крім того, концентрує, намагається тут і живу силу, і техніку. Внутрішня, саме транспортна інфраструктура, дає таку можливість їм перекидувати і поповнювати свої військові частини, які ми вибиваємо дуже добре, сили оборони. Також вони з глибини своєї території тут максимально наносять авіаудари. Ми фіксуємо за добу, це приблизно до 40 кабів тільки по району саме контрольованого силами оборони України в Курській області. Ворог таким чином застосовує таку ж тактику, яку і на Донбасі, на півдні нашої країни. Вони в нуль виносять свої населені пункти, б'ють по своєму населенню, по домівках своїх людей.
Полковник Мисник також розповів, що підрозділи Сил оборони задіюють тактику активної оборони. Вона має маневрений характер, що дозволяє ефективно використовувати наш арсенал і, враховуючи погодні та рельєфні умови, завдавати ворогу максимальних втрат. У Міністерстві оборони США заявили, що до кінця президентського терміну Джо Байдена мають намір використати всі залишкові кошти для програм із підтримки України. Про це заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, наразі в Міноборони є близько 4 мільярдів доларів на програму президентських повноважень і приблизно 2 мільярди доларів на ініціативу сприяння безпеці України. За першою, Україна отримує озброєння безпосередньо зі складів США. За другою, зброю замовляють у виробників. Ви і надалі побачите надання пакетів допомоги у найближчі тижні до закінчення терміну цієї адміністрації. Це відповідає тому, як ми робили в минулому. Ми робили це досить регулярно, майже щотижня, сказала Сабріна Сінг. Після зміни влади у США нова адміністрація працюватиме з Конгресом над формуванням політики щодо майбутньої підтримки України, додала заступниця речника Пентагону. Вона підкреслила, що допомога Україні має двопартійну підтримку в обох палатах Конгресу. Республіканці та демократи взяли на себе зобов'язання перед Україною у вигляді голосів та грошей. Нова команда працюватиме з Конгресом, і в Конгресі є підтримка продовжувати допомагати Україні, сказала вона. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.